Вітаю усіх. Сьогодні вже 8 вересня 24-го року. Харків. Ранки вже прохолодні. Це спускається супруга на чотирьохколесному веломобілі. Отак от вона під'їжджає. Тормозить ногами, встає, я її забираю у веломобіль, показую передній міст під пружиною, бачите, він сам котиться легко, легко. От я за одне колесо такі от повороти поробив, ось такі упори. Нельзя різко повернути. Якщо на скорості, то можна і перевернутися. Тому що веломобіль легкий. І зараз розкажу вам, як конструкція привода. Це общим планом показую вам, як воно устроєно. Зараз мені подадуть металічний ящик. Нікого немає. Помічників у старого немає. Це я зняв багажник і крилля задні, щоб ви бачили, як устроєна вся конструкція веломобіля. 100 кг можна перевозити на задньому багажнику. Вже є задумки, як зробити трохи легше його. І в цих місцях ми його так от розріжемо, раз розріжемо, і у цьому місці розріжемо. І зробимо збірну конструкцію. Тому що передати такий девайс поштою важкувато буде. Так, і я беру ящик, поставлю його от сюди під зад. О, щоб розгрузити колеса. Отак от. І тепер дивіться, як воно, привод устроєний. Отак я починаю крутити педалі і йде, бачите, тут у мене такий натяг цепний зроблений, підпружинений. Чому? Бо регулювання натягу цепи, бачите, мала. А такий натяг дозволяє краще регулювати натяження цепи. Так, тут натяг за счет того, що ми передвигаємо стойку від сидіння. І робиться теж гарний натяг. Підшипники шарикові. Зроблено корпус із труби, розрізаний, зроблена така, щоб можна було зажати підшипник, і приварена до вушка. Зірка у нас на 26,
зірка на 26 і зірка на задньому колесі теж на 26. Виїде на любу гірку. Тут дід хотів зробити на 3. Ну, на 3 для такого ваговика вона не потрібна. На ньому тільки грузи. Мішок цементу, мішок сахару, мішок картоплі, цибулі чи комбікорму, мішок зерна можна перевезти. На велосипеді, пробачте, 50 кілограм важкувато. Центр тяжесті там високий і можна полетіти, впасти. Тут же гарно. У планах у діда облегчити його. І багато можна облегчити. Я вже бачу, де можна облегчити, щоб не було таких. То, що розрізати, я вам вже сказав, щоб він був розбірний. Оці дві теж не потрібні. І можна убрати буде і оці стойки. От. Зробити одну отаку от рівну, щоб була. Пружини можна теж не ставити. Ну, передок. Бачите, такий вугол поворота коліс. Він не дуже і потрібен. Оце теж можна убрати. Облегчити раму, кріплення рульової. Теж можна це убрати. Ну, поки стається підпружинена передня підвіска. Мені подобається то, що гарні амортизатори. Дякую, що були в мене в гостях. До нових зустрічей на моєму каналі. З вами був Влад з Харкова.